Тож хотілося б почати нашу сьогоднішню розмову. У нас декілька тем заявлені, є наші внутрішньополітичні питання, які дуже гарячі, які обговорювали з вчорашнього вечора і ще раніше. Це анонси щодо перестановок в уряді, до них ми обов'язково дійдемо. Є і зовнішньополітичні історії про російський наступ і погрози Путіна світові. Але сьогодні відбулася подія, про яку усі пишуть на перших шпальтах, бо це стихійне лихо. Воно, безумовно, величезного масштабу, воно дуже страхітливе, і наслідки його справді жахливі і тяжкі для Туреччини і для сусідньої Сирії. Землетрус надзвичайно потужний, вже кажуть, що близько 2000 загиблих може бути, і досі підраховують, намагаються усвідомити, осягнути його наслідки. У мене питання до тебе таке. В Туреччині і так була непроста ситуація внутрішньополітична, економічна. Ердоган робив все, щоб свою владу зміцнити, сцементувати, до різних способів вдавався, методів. І цей рік – це рік президентських виборів у Туреччині. Зараз відбувся цей землетрус. Як ти вважаєш, чи може такий чорний лебідь дійсно вплинути на якусь внутрішньополітичну ситуацію в Туреччині і похитнути становище чинного президента? Я розумів, в яку сторону ти клониш, і теж в студентські роки читав Карамурзу, що якраз такі великі катаклізми можуть впливати на хід виборчої кампанії і на взагалі на цілісність держави. Для прикладу, більш ніж певний, що Чорнобильська катастрофа повпливала дуже сильно якраз таки на розвал Радянського Союзу. Тобто це теж струсануло. Я не думаю, що цей жахливий землетрус, насправді, з точки зору людської трагедії, кількості жертв, 2000 людей одномоментно, так, які постраждали і загинули, це великий стряс, типу, для 70 там, чи 80 мільйонної Туреччини. Ну, тобто, там, меседж, типу, ну, там, шах нещасливий, да, типу, чи там не він притягує погану карму, я думаю, що не піде, тому що все-таки ми бачимо, служби працюють, всі допомагають, лікарі працюють, рятувальники працюють. От, і знову ж таки, землетрус, тобто в ньому немає винного. Да? Тобто розуміємо, що там Ердоган зав'язаний на релігії, але навіть якщо говорити там чисто навіть такі підсвідомі речі, то ні. Типу, це, ну, ти не скажеш, що через Ердогана стався землетрус. Хоча я не виключаю, що можуть статися і інші катаклізми, які він може не передбачити, військові, політичні, фінансові, політтехнологічні в кінці кінців, ну і національні. Тобто ми знаємо, що є Курдистан, ми знаємо, що є дуже багато внутрішніх питань, виросла вже ціла покоління опозиції, яке вже має там дуже багато питань до самого Ердогана. Ну, як-не-як, він при владі, скажімо так, не менше, ніж Путін. Хоча зрозуміло, що ця влада якісніша. Управління в цій країні в рази прибутковіше для громадянина, і ми бачимо, що дякуючи якраз таки Ердогану вони зробили дуже великий крок і прорив. Але, знову ж таки, демократія говорить, що все повинно в житті завершуватися, в тому числі і певні виборчі каденції. Зрозуміло, що Ердоган буде намагатися залишитись максимально довго. От, за те, що Ердоган пішов, зрозуміло, що вболівають багато країн. От, одна з яких Швеція, тому що Туреччина з Росією допомагає. От, якраз таки допомагає Росії, щоб Швеція не пройшла, і це спалення Корану, зрозуміло, що це розробка росіян, от, ну, яка дозволяє туркам не голосувати за Швецію, яка б насправді дуже сильно посилила б НАТО. Ну, в даному випадку ми чекаємо все-таки цієї виборчої кампанії, вона на весну, ну, от, і це півріччя дійсно буде цікаве, тому що і вибори в Туреччині, і голосування перед самітом турецького парламенту надзвичайно важливі. Дуже багато сил зараз там в Туреччині. Насправді, це один з найважливіших гравців нашого регіону. Я думаю, вже навіть важливіший, ніж Росія. Якщо забрати ядерну зброю, то Туреччина просто розмазує Росію дуже легко. Ну, і знову ж таки, Туреччина як союзник для України надзвичайно сильна, історичний союзник, ну, от, з яким ми зможемо повернути, скажімо, Україні Крим. Але питання, чи зараз готовий цей союзник на 100% працювати з Україною, чи готовий він бути на 100% тільки нашим союзником. Тому що ми бачимо, що це вміння сидіти на перехресті привілює Ердоганом, і він розділив свою економіку. Ці допомагають Україні, ці допомагають Росії. Ну, тому що одні продають росіянам нерухомість, вони там зараз лідери за покупками карти МІР приймають, допомагають газ, нафту ганяти туди-сюди. А з іншої сторони у нас є суперкомпанія «Байрактар», яка допомагає, є компанія «Босфор», да, яка пропускає наші кораблі і не пропускає російські військові кораблі, це теж є.
Ну, от, тому, скажімо так, однозначного рішення по Туреччині немає. Ну, от, дуже хотілося б в даному контексті, в розрізі землетрусу, щоб якомога менше людей постраждало, щоб максимально тих, хто травмований, можна було врятувати, і зрозуміло, щоб такі речі на нашій землі не повторювалися. Дійсно, великий землетрус, і Сирія, і чесно, навіть в Румунії теж сейсмічна зона там була, навіть говорять, що відчувалося навіть в Ізраїлі. Тому, скажімо так, молимося за всіх тих, хто потрапив під цей удар, дуже, дуже хочемо, щоб в цих людей все було нормально. Безперечно, наші співчуття і молитви зараз із народом Туреччини, і Сирії. Дійсно, маємо підтримати і турків, і сирійців у цей непростий момент. І важливо, що українська влада теж ці зробила жести і пропозиції допомоги. Справді важливо. Ну, щодо Сирії, ми розуміємо, ситуація там трохи складніша в цьому сенсі. Однак, з політичної точки зору, однак, стосовно народу, абсолютно наші емоції, наші співчуття на боці сирійців.